Привіт! Ви дивитеся «Громадські арти» і моє ім'я Катерина Мізіна. Останнім часом я спостерігаю позитивні зміни у молодому кіно, адже режисери-початківці не бояться експериментувати та не чекають сторонньої підтримки. Вони просто беруть у руки камеру та висвітлюють болючі для них теми. І сьогодні мій гість – молодий режисер Стас Пуздряк. Стас Пуздряк – режисер-початківець, 22 роки, живе в Чернівцях. За освітою програміст, але каже, що краще розуміється на кіно. Працював на радіо, телебаченні, а зараз займається відео з урочистих подій. Нещодавно зняв свій перший і одразу повнометражний фільм «Імміграніада». Я переїхав в Італію, тому що в мене не було виходу. Корупція повсюду, і знайти якусь професію хорошу, з хорошою зарплатою буде тяжело на Україні. Тому я вирішила уїхати. Ми не можемо просто жити, брати, ну і казати там, ну там десь краще, а тут погано. Ну тому що я думаю, що якщо вже я зробила крок в Європу і вибрала Європу і хочу отримати європейський диплом, то вже немає сенсу повертатися в Україну. Мені тут хорошо теж, але я реально очень-очень-очень скучаю за Україною. Можу сказати, кожен день хочу повернутися до себе додому, тому що це мій дім. Звісно, молодіжа, дуже багато молодіжі виїжджає, але виїжджають не тому, що не люблять Україну, а просто тому, що хочуть іншої життя. Україна! Україна! Покоління наших батьків виїхало, навіть старші люди, частина, звичайно. Що давайте вийдемо ми, хто тоді залишиться? І кому буде цікавий проєкт «Україна», так? Я люблю свою родину. Всі ті люди, які там знаходяться, мені дуже дорогі. Стас, розкажи, чим ти займаєшся взагалі по життю? Ти знімаєш кіно? По життю я знімаю весілля, але я нарешті закриваю цю справу. Давно про це мріяв і дійшли руки. З'явилась можливість і переходжу повністю на кіно. Тобто, ну, виходить, «Імміграніада» — це твій перший фільм? Так, да, дебют, можна сказати, повнометражний. Нічого собі. І ти, ну, як ти до нього йшов? Тобто, ти готувався так страшенно, уявляв, як ти знімеш повнометражний фільм? Півроку готувався, але все обламалось, коли мені не відкрили візу в Штати. Тобто, ми планували в США знімати, а поїхали в Європу. Угу. Тобто, так. Ось, і все, ну, все абсолютно іншим чином, чим планувалося. Ну, виходить, ну, це наламало тобі сюжет? Чи, ну, наламало все, можна сказати. Добре, чим такі важливі були тоді штати? Абсолютно всі плани. Ну, тобто, все відбувалося трохи інакше, але я потім рахував, що якби те, що ми знімали в Європі, це було дуже хорошим досвідом. Воно, в принципі, вийшло досить хорошим результатом. І я думаю, що всі помилки, які зробив на цьому, я виправлю і потім вже зроблю американську версію. Тобто, що я спочатку планував. Але мені сьогодні зранку знову відмовили. Ось. Серйозно? Так. І подивимося, що далі буде. Ну, ти не бачиш в цьому якісь, ну, як не знаю, ну, натяки, що, можливо, в тебе є щось ближче, якби, на що варто звернути увагу? Ні, в планах три художні фільми вже є ідеї. Беруся, напевно, зараз за сценарій. І або взимку, або з наступного року буду знімати вже художні фільми. Але чому все-таки, ну, якби, чим відрізнялася би тоді історія, яка знімається в Штатах? І, ну, для початку розкажи взагалі, про що фільм, тому що ми не можемо показати його в повному ефірі. Фільм – це, якби, незалежна думка емігрантів і українців, що тут знаходяться, про, взагалі про еміграцію. Тобто емігранти розповідають, чому вони виїхали, чому так доля склалася, чому вони не хочуть вертатися. І певні українці розповідають, чому вони не їдуть, чому, або деякі ще їхали, але повернулися. Ось. Як ти знаходив всіх цих людей? Випадково. Ми зібрали чемодани і поїхали. Тобто, ну, якщо дивитися... Ну, не вірю, що не було хоча б якогось одного конкретного героя, до якого ви їхали. Ні, були конкретні герої. В кожній країні був один конкретний герой. Від нього вже відштовхувались до його знайомих. Дуже часто на вулиці зустрічали. Там половина героїв реально просто люди на вулиці зустріли.
там в Мюнхені, ну, музикант дідусь грав на акордеоні українські пісні, просто підійшли, почали. І що багато українців в Європі? Їх дуже багато. Я зустрічав однокласників на вулиці, я був в шоці. Ну і якби ці історії, ну є якась закономірність в тому, що тобі розповідали люди, які виїхали, і ті, хто тут лишилися? Закономірність, що мають на увазі, що спільне було? Ну так, чому вони спільні? Ніхто пам'ятати не хоче, абсолютно. Ну, з тих, що мені траплялось. Вже коли ми відзняли, зробили трейлер, тобто почало, ну і вже робили деякі покази за кордоном, пішла велика кількість відгуків від людей, яким цей фільм вразив, і емігрантів, які насправді за кордоном, але їх доля змусила, їм не хочуть повернутися назад, але певні обставини не дозволяють. А в дорозі нам постійно траплялися емігранти, які не хочуть додому. У мене через це депресники були всю дорогу. Тобто ти, виходить, не трапляв на людей, які от уже зараз почали тобі писати, так, що такі навіть, є? Я навіть себе в місті, там кожна третя запитав, мого ровесника, він хоче виїхати за кордон. Тобто ціль не чогось досягнути, а ціль виїхати. А чому? Чи назвали вони якусь адекватну причину, ну, для тебе? Добре, там чи... до нас нема. Ага. Ну, але врешті, значить, їм там краще? Нам попадалось більшість багато хто студента, які ще себе починають реалізовувати, закінчують навчання. І важко сказати, що їх чекає далі. Угу. Як правило, старші люди, з якими ми стикались, вони чорноробочі, можна сказати. Тобто виконують якусь чорну роботу, і я... Тобто вони заробляють гроші? У мене всіх знайомих, тільки один в Штатах, друг працює в Apple. Тобто, що він реально чогось досягає. Всі інші приклади, в мене немає ні одного хорошого прикладу, що хтось чогось досягнув хорошого і працює, заробляє щасливо. Общалися зі многими нашими ребятами. И казалось бы, да, они молодые, успешные, красивые, живут в самом таком продвинутом, наверное, месте на планете. Зарабатывают очень много денег, ездят на красивых, дорогих машинах, но кто-то из них все равно несчастен, очень несчастен. Вот, и это меня, конечно, ну, то есть неважно, а есть люди, которые живут там где-то в Индии, в глубинке, там лопухами обмахиваются, себя мух отгоняют, и они довольно счастливы. То есть все-таки это все идет от человека, а не от места. Там був ужгородський хлопець, який тільки приїхав. Його фірма відправила його в США, і, о Боже, у нього була така депресія. Ми з ним пожили тиждень, здається. Йому зняли хату від роботи на місяць. Ми з ним пожили тиждень, і потім його почало ламати. Він реально, ми з ним коли кудись йшли в бар, він припивав, він дуже багато п'є. І він прям чи не ридав, знаєш, такий був крик душі, що мені тут плохо, мені друзей. Я тут, ну він розуміє, що тут краще, тут більше грошей, але він каже, ну я не можу, мені тут тяжело. Тобто, коли приїжджаєш в нове місце, завжди є от такий от критичний оцей кут. Знаєш, от Україна і от, наприклад, от США, да? І ти маєш отак от, ти вдаряєшся в стіну, і тебе от, тобі боляче. І ти маєш, знаєш, пережити оцей момент і так плавно війти в країну. А чому тобі взагалі ця тема була актуальна? Ну, для... У мене майже всі друзі близькі виїхали. Не майже, а фактично всі, можна сказати. І ти хотів, ну, якось дати собі відповідь на те, чому вони виїжджають, чи просто показати світу чи Україні? Більше в Україні, тобто, щоб всі якось на це глянули. Ну, завдання було, ну, таке, щоб людина двічі подумала перед тим. Ми не закликаємо нікого не виїжджати, не закликаємо ні до чого. Просто от, детально обдумати своє рішення, чи варто воно. Ну, у мене кращий друг 2 роки в Штатах. Він до сих пір крутиться, мечеться і себе ще не знайшов. Тобто і назад не повертається, бо якби вже вбив купу часу там і там ще так само. Тобто все-таки висновок такий, що типу можна, звісно, виїхати, ви виїжджаєте, але щастя ви там не знаєте. Ну то, що не знаєте. Люди знаходять, просто якось, ну, думайте, заради чого, для кого, які це буде наслідки для вас і для країни загалом це приносить. А ти думав про свої якусь еміграцію? Коли взагалі думки були? Ну, хто знає, ну раптом ти поїхав туди, щоб знайти там контакти. Ну, відносно вже багато де бував, за кордоном ніде мене поки не тримало. Ви завжди хочете повертатися в Україну? Ну, я не знаю, можливо, я така людина просто. Ну, я думаю, що в принципі ці люди, мабуть, теж люблять Україну, ну, якби хтось із них. Не від нелюбові вони звідси поїхали. Можливо, вони не знаходять тут, ну, шляхів отої реалізації, тої, там, якість освіти і ще щось. Ну, чи ти знаходиш тут для себе? Багато хто навіть себе і не пробував просто. Тут вони зразу якось на все клали руки і їхав.
Ну, а ти знаходиш для себе тут реалізацію, як да, режисер? Так, я вже реалізовую себе, грубо кажучи. Ну, я маю на увазі, тобі цього достатньо? Ти бачиш перспективу, да, світле майбутнє? Так, бачу. У нас, Любомир Левицький, здається, колись сказав, що у нас великий плюс, що у нас немає конкуренції в кіно, як такої фактично. Тобто ваш фільм виходить на ринок, це єдиний український фільм, на нього буде ходити люди. Ось, тобто... Треба починати самому щось робити, не чекати, не йти в якусь студію або ще на когось працювати, чекати, поки дасть хтось пінка і змусить знімати, а самому брати бабки, камери і щось робити. Ну, сміливе насправді рішення, тому що тобі скільки, 22 десь приблизно? Да. А, ну от, нещодавно бачили в Фейсбуці день народження. От, і, багато хто просто чекає якоїсь підтримки, чекає фінансування. У мене до сих пір підтримки немає. Ну, от, власне, так, я хотіла і запитати. Я не знаю, мене взагалі, коли немає підтримки, мене це якось більше надихає, що всім на зло щось роблять. Тобто, коли вже зняли фільм, коли вже був результат, куча народу, а коли ходив, всім розповідав, що в мене є така ідея, ніхто нічого не виявив. Ну, тобто, ти не знайшов таки врешті нікого, хто тебе підтримав в зйомках? Тобто ти знімав сам? Ні, чи я знімав з Віталієм Скіром, з єдиною людиною, яка мене підтримала, це колега з Борода Сінема. Він був... Така іронія, що він постійно не попадає на інтерв'ю, тільки я і ми про нього згадали. Він зробив дуже великий внесок, дуже великий. Тобто він оператор? Чи ми обидва знімали по часі. Ось, але він дуже допоміг мені. Ну, все-таки, чи є... І Володимир Царюк ще. Хочу задати це ім'я, да. Він приїхав в Францію, знімав для нас матеріал. Я умираю вернутися в Україну, я не знаю почему. Мені тут хорошо теж, но я... Что-то реально очень-очень-очень скучаю за Украиной, особенно когда я знаю, что у меня там семья живет, и хочется поехать туда и семье погулять, и самому пройтись, подышать этим воздухом нашим. Я помню, когда я работал в Украине долго, очень долго, где-то 3 месяца, 4, конечно, это не 3 года, как сейчас. Я тогда, когда помню, что вот 3 месяца я не был в Черносах, возвращаюсь, еду в такси, открываю окно, мы проезжаем в Черносах возле парка, я так вдыхаю и как-то сразу так это вслух говорю, такси сидит рядом, боже, как Черносами пахнет. Вот, реально так тянет. Не знаю, Черносы это дома и все. Самая популярная история, яку Віталій Косач не розповідав. Він в Париж приїхав саме знімати, його там прийняли поліція, бо там не можна літати на квадрокоптері, а він знімав його. Так, його забрали. Тобто і... Ось, він провів добу в місцевій... Відділку, так? Так, поліцейському. І каже, що почав на життя по-новому дивитися на наступного дня. Ну, а як? Ну, українське там посольство якось допомогло з цим всім? У вас не було ніяких документів, ви просто собі там літали і знімали, так? Ну, документів на зйомки не було, я навіть уяви не маю, які документи можна створити. Ну, ось Микола навіть зробив фільм, я його змонтував, я не знав, що далі робити. Ти його зробив, він мене є, я поняття не мав, як мені робити авторські права, що таке прокатне свідоцтво, як воно робиться, куди звертатися. Ну, але ти вже... Був такий мозовий штурм десь у мене місяць, але зараз вже все знаю і є досвід хороший, коли на наступні фільми вже буду все набагато легше. Ну, ти почав свій такий кінематографічний шлях режисера з документального кіно, да? Ну, він навіть такий формат, якби навіть такий дивний, тобто це якесь розслідування, не знаю, документальне кіно, щось таке. І зараз маєш ідеї якби на художній фільм, на постановочній ігрові. Ну, чи ти вчився десь взагалі? Я програміст. Супер. Взагалі круто. Ну, тобто це, будь ласка, беріть приклад. Тобто не обов'язково 5 років витрачати на отримання освіти. І, звідки ти береш це? Чого ти вирішив знімати кіно? І чому, такі жанри? Тобто ти не хочеш визначитися з чимось одним? Я не знаю, я самого дитинства кіно люблю. Ще не саме, коли ще VHS епоха була, касети всі передивлявся. У мене батько постійно переносив нові касети. У мене була фішка передивлятися фільми по 8-9 разів. Тобто, перший раз дивишся, ти звертаєш увагу на сюжет, а всі інші, ти вже починаєш задумуватися, як вони це знімали. Це якось самого дитинства цікаво.
Ну, і... добре. А, ну, і постановочні фільми, просто ігрові, вони, ну, мені здається... Це зовсім інша специфіка. Це зовсім інша специфіка, да. В першу чергу. Ну, ясно, це тобто, абсолютно інше. Я не пробував. Але так, ну, і воно набагато складніше, я думаю. Ну, хоча тут, якби, це таке досить, ну, спірне питання. Там, ні, що я думаю, що набагато складніше. Ми спочатку хочемо спробувати з короткого метра, не будемо зразу спочатку потренуватись. Якщо будемо вже впевнені в своїх силах, вже візьмемося за повний метр. Які теми ти там хочеш ви якось висвітлювати? Теж щось таке актуальне для України так, зараз? Так. Чи... Ну, наступний фільм, напевно, це буде якось пошук себе, можна сказати. Важко розкрити сюжет, бо у мене його ще не бачив деталів, але загалом картинки в голові є. Ну, як ти бачиш ти, як молодий режисер, там, початківець, тобто, як ти бачиш взагалі долю зараз і ну, місію українського кіно? Тобто зараз такий період, коли воно, в принципі, ну, йде таким стрімким розвитком, і, ну, і мені здається, увага до нього прикута зараз набагато більше, ніж раніше. І ну, я чого звернула увагу на твій фільм, тому що він справді піднімає таку тему, яку, ну, можливо, хтось замовчує, хтось просто не розкриває, хтось не звертає уваги. Якби, ну, що треба показувати в кіно зараз, які теми розкривати? Це які теми? Я думаю, що потрібно просто знімати і показувати, щоб щось було. Я думаю, тут не треба щось піднімати, якісь такі надзвичайно патріотичні або якісь заклики. Просто хороше кіно знімати, на які люди ходитимуть. Ти вважаєш свій перший фільм хорошим кіно? Ну, мені судити, мені важко його об'єктивно. Ні, ну, чек, ну ти можеш себе, оцінити. Свою роботу оцінити. Ти зняв перший фільм, повнометражний, документальний. Тобто це, ну, дехто це знімає в 45 років після 20 років практики. Ну, він практики. Мені особисто подобається, але я його дивився більше 30 разів, напевно. Тобто, ну, при певних обставинах мені треба було передивлятися, я вже його не можу дивитися. Ну, ясно. А як реагувала публіка? Я так, ну, знаю, наскільки ти показував його за кордоном. Так. В Україні було пару дуже показів. Дуже боявся за кордоном показу, бо думав, що емігранти мене можуть насварити, насварити, да. А вони ні, їм сподобались, хороші відгуки, їм приємно було. Да. І, а в Україні був всього лише один показ, насправді. Я тільки на цьому тижні мені прийшли авторські права. Ага. Ми їх чекали дуже довго. Привіт, Держкіно. Ось, але нарешті вони є, і ми запускаємо цей український прокат восени десь буде. Ну, не можу назвати конкретних, да, бо ми тільки почнемо займатися цим питанням. В Одесі буде показ, думаю, в цьому місяці, 15 серпня буде в Нью-Йорку. І в Кракові, ну, на протязі місяця, думаю, ще буде показ. Ну, в першу чергу, ти кіно знімав, ти сказав, для українців. Ну, так, воно розраховане на українців, воно не розраховане на іноземців. А для кого, ну, це тому, що така тема, чи тому, що взагалі кіно треба знімати для українців зараз? Українці для українців? Бо багато хто орієнтується зараз на, так, на західного глядача, на західний прокат і все я інше. Я думаю, мені не подобається насправді, коли наші фільми американізують або щось пробують їх подати в тому популярному стилі, який він є. Я думаю, що у нас може бути свій стиль, який буде впізнаватись, і нам потрібно правильно подати. Ну, його можна сказати, його потрібно ще створити, тобто він зараз формується. От тут на цьому ж місці сидів колись Михайло Герасимович Іллєнко і сказав ті ж самі слова. Да. Ну як, він говорив про те, що теж зараз немає поняття українське кіно. Тобто, от, щоб глядач подивився і сказав, так, це українське кіно. Тобто, ну, а як ти думаєш, ну, ти як плануєш шукати ці слова і цю якусь манеру, чи як це назвати? Я думаю, якщо, наприклад, в художньому фільмі передаєш якесь українське життя, його треба подавати таким, яким воно є. Тобто, яким Україна є насправді. Тобто, не погіршити, не покращувати все, яке насправді. Бо більше, якщо я дивився деякі зараз фільми, які про сучасні, то вони якось їх показують там рівні дороги, ідеальні будинки, знаєш, всі такі ці ситуації, вони якось, ну, штучно це все виглядало. Ну, всі ж бачать реальність по-різному. Тобто, на склянку. Можливо, так. Ні, можливо, навіть краще це так показувати, щоб, ну, закордонний глядач дивився, він думав, що у нас, тобто, це кльово, але, ну, я думаю, треба показатися, яке насправді. А ти що з українського кіно ти зараз? Ну, ти спостерігаєш за от якимись виходами якихось фільмів зараз? Ну, їх не так багато, щоб їх... Ну, тим не менше, є щось є. Ні, багато пропустити, якось не випало можливості мені їх подивитись. Останнє, що дивився, це «Смертельно живого». Його позиціонують як український перший український трилер. Трилер, так. Але треба його ще раз передивитись, щоб оцінити собі об'єктивно. Ну, ти от вступаєш в цю сферу, і я хочу тебе спитати про, ну, які ти бачиш, ну, я просто бачу певні проблеми саме в українському кіно. Які?
Я тут беру інтерв'ю і я ставлю запитання. Свою думку я, може, тобі скажу потім по секрету. Ну, які ти бачиш, ну, якби такі недоліки чи, ну, проблеми, да, якісь гострі питання? Не знаю, брак бажання, брак фінансування. Тобто це якісь такі проблеми. Я думаю, що ми маємо зараз вирулювати на малобюджетному кіно. І брати за приклад, то треба, ну, насправді, цей момент американцям брати за приклад, бо багато туди є дуже культових фільмів, які свій час знімалися за дуже малі бюджети. Ну, щоб знімати кіно без грошей, ну або з малим бюджетом, що тоді потрібно в це кіно вкласти? Як підписати кров'ю контракт з дияволом? У нас дуже багато талановитих людей в цій сфері по зйомці. Ну, здебільшого можу назвати операторів або монтажерів, колористів. Але всі вони займаються швидкими грошима. Весілля, реклама тощо, здебільшого весілля. Ось і. Це проблема в тому, що, ну, всі бояться якось спробувати, ризикнути. Тобто ти радиш пробувати і ризикувати? Я радий всім, ну, ризикувати. Ну, не всім, але треба ризикувати, треба щось робити, бо воно саме не з'явиться. Ну, але тоді почнуть приходити в кіно якісь люди просто ліві. Ну, тобто всі почнуть знімати, і врешті, як це перетвориться. Ну, все-таки це ж професія, це якби це певне ремесло, там як ну, всі да, інші слова, ти, які ти, до цього. Що люди будуть, що такось робити. Ну так, тобто всі, хто вміє, ну зараз, якби останнім часом і так почали всі брати фотики в руки і фотографувати. Ну, якщо зняти. Оця кількість, вона перетвориться в якість, якщо всі почнуть ризикувати ні, і робити. Ні, це навряд чи вона перетвориться, але теж буде якась практика, якісь рухи і. Якщо буде кількість, і просто це буде трешове кіно, я просто дистриб'ютор не візьме, його не покажеш в кінотеатрі. Тобто вони дистриб'ютори у нас суворі, я вже з цим зіткнувся. Але ми їх знайшли, і вони нас теж. Супер. Ну я вас вітаю. Значить, ваше кіно можна восени чекати в кінотеатрах. Клас. Я тобі бажаю успіхів в тебе. Ну і дякую за твій ентузіазм і твою сміливість. Да. Дякую за теплі слова. Угу. Конечно, молодежь, очень много молодежи выезжает. Мы-то, вот мы яркий пример тому все. Вот, но выезжают не потому, что не любят Украину, а просто потому, что хотят другой жизни. Можу сказати, кожен день хочу повернутись до себе додому, тому що це мій дім. Я збираюся сюди повертатись, але я не знаю, що мене чекає там в майбутньому. Це не від мене залежить, і кожен з нас шукає собі хоча б якоїсь стабільності. І я надіюсь, що коли буде ця хоча б стабільність, хоча б стабільно погано, або хоча б стабільно добре, то я з радістю повернусь додому. В один прекрасний момент я зрозуміла, що я не хочу залишатися на Україні. Корупція повсюду, і знайти якусь професію хорошу, з хорошою зарплатою буде тяжело на Україні. Тому я вирішила уїхати. Ну, тому що я думаю, що якщо вже я зробила крок в Європу і вибрала Європу і хочу отримати європейський диплом, то вже немає сенсу повертатися в Україну. Я не знаю взагалі, як я бачу своє майбутнє, бо я вважаю, що від того, як ти зміниш своє місце положення, в тебе в голові нічого не поміняється. Ти маєш себе добре почувати, а уже де ти є, це просто як картинки міняються. Чим більше молоді зараз виїжджає з України, тим довше буде взагалі процес відновлення структури нашої країни. Того, що молодь – це, як, ну, можна так сказати, найкраща частина народу, яка дійсно щось хоче робити, яка розбудовує. А зараз, якщо всі виїдуть, ну, більшість, ну, хто буде це робити? Ніхто.